Чернігівська обласна бібліотека для дітей проводить сьому церемонію нагородження кращих читачів «Бібліо Оскар». Серед призерів в номінації «Читаюча родина» червоною доріжкою крокує сім'я Бушко. Я читала книжку Сашка Дерманського «Чудове-чудове». Спочатку страшна, а потім дуже весела і смішна. Ми записалися в бібліотеку, брали спочатку маленькі-маленькі, а книжечки дитячі, а потім уже більш дорослі. І зараз дуже з охотою біжать в бібліотеку, коли говоримо, що збираємося в бібліотеку, це в нас свято. Ми збираємо всі книжки, приходимо, здаємо, і тут готові проводити час свій, вільний, весь повністю. І з кожним роком у нас збільшується кількість номінацій і кількість номінантів. Це дуже приємно, тому що розпочинали ми, у нас було 3 номінації. В цьому році у нас вже 5 номінацій. І сьогодні 25 номінантів, в 5 номінаціях «Кращий читач», «Друг бібліотеки», «Читаюча родина», «Партнерство заради дитини», «Найактивніший читач бібліотеки». 10-річний Святослав Стельмах прийшов на церемонію разом із мамою, яка навчила його читати, коли йому було 4 роки. Нещодавно він прочитав неймовірні детективи Всеволода Нестайко. З 4 років читаємо, але книжки просто не рахували, це неможливо. Але змагаємось, хто швидше. Буває так, що Святік мене випереджує. 100 сторінок книги піддаються Анні Коган за 1 годину. За рік вона прочитала 127 книг. Люблю читати книги про підлітків, тому що це дуже цікаво. Я думаю, напевно, прочитала десь близько кімнати. З-під пера чернігівської авторки дитячої книги Маргарити Бордонос вийшло 20 видань. Сьогодні її нагородили в номінації «Партнерство заради дитини». Зараз діти дуже мало читають, на жаль. І не читають батьки, це теж дуже прикро. Але ось така велика кількість дітей сьогодні, ми це так будемо казати, надихає на подальшу творчість. В номінації «Партнерство заради дитини» грамоту та медаль отримав також колектив телеканалу «Новий Чернігів». 17 тисяч читачів зареєстровані у Чернігівській обласній дитячій бібліотеці. Церемонія «Бібліооскар» щороку привертає увагу перехожих співом місцевих виконавців та цирковими трюками юних акторів.